14 років від дня трагедії на Мандриківській, 127. Пам'ять загиблих внаслідок вибуху газу вшанували у храмі, який звели на місці зруйнованого 3-го та 4-го під'їздів. До меморіалу з іменами 23 померлих поклали квіти родичі жертв трагедії, колишні мешканці дому, рятувальники, представники влади. Священники відслужили поминальну панахиду. 13 жовтня 2007 року у 3-му під'їзді 127-го будинку на Мандриківській вибухнув побутовий газ. Це був суботній ранок. Загинули 23 людини, здебільшого молодь. Найменшому серед них було 5 років. Загалом постраждалими визнали 400 людей, які втратили близьких, житло, майно, документи. Едуард Горбачов того дня одним із перших був на місці трагедії. Керував рятувальниками, які діставали людей з руїн. Фактично всіх, кого врятували, це люди, яких знімали. От, були такі дівчинка, яка залишилася буквально на клаптику, залишившися підлоги, от її знімали. І всіх, кого от врятовані, це люди, яких зняли саме з цих поверхів, їх було 22 чоловіка. Люди згадують, за кілька днів до трагедії телефонували в газову службу. Попереджали про підозрілий запах газу. Проте там не реагували. Тоді вийшла з ладу газова труба на першому поверсі будинку. Стався вибух. Третій під'їзд зруйнувало вщент, четвертий – частково. На лаві підсудних опинилися троє працівників Дніпрогазу. Екс-перший заступник керівника підприємства Максим Сорокін та головний інженер Сергій Бачурин отримали 3,5 роки в'язниці. Колишнього майстра служби підприємства Максима Мурзина позбавили волі майже на 4,5 роки. А от справу проти екс-керівника Дніпрогазу Ігоря Іванкова згодом закрили через завершення строку давності. То, что мы здесь находимся каждый год, то, что здесь находится каждый год городская власть и сотрудники МЧС, это напоминание того, что такие трагедии не должны происходить, что нужно предотвращать аварии, предотвращать трагедии. Частину будинку, який зруйнував вибух, знесли, а два під'їзди, що встояли, відреставрували. Там живуть люди. Постраждалі мешканці отримали грошові компенсації за втрачені квартири та майно. І через 14 років трагедії вони не хочуть згадувати події того дня. Кажуть, надто боляче досі. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».